вітання усім шанувальникам українського фольку. З вами Оксана Пекун і програма для всіх поколінь «Фольк Мюзик». Нарешті ми дочекалися весни, коли хочеться змін, хочеться вірити, кохати і, звичайно ж, співати. Але давайте повернемося до зими. Ні завірюхи, ні заметілі, ні морози не завадили вам, дорогі друзі, голосувати за пісні, які вам найбільше сподобались. І ось вони, фіналісти сезону «Зима 2009-2010». Прийди, мій миленький, а вечір настане. Дощ іде, стрільки вода кличе, коза повіка сіла, дівчина кличе. Любила, а друга кохала.
запальні. Хлопці високі, хлопці чубакові і не жонаті холості. Наїдуть на возі дівки на базар, пісні і мрії оцей товар. Що ви знайдете, що принесете, що привезете ви назад? Що ви знайдете, що принесете, що привезете ви назад? Такі вони наші переможці зимового сезону. А виконавці тих пісень, які набрали максимальну кількість ваших голосів, будуть запрошені до нас у студію і нагороджені спеціальними дипломами та призами проєкту «Folk Music». Гарний настрій прекрасної половини людства, як завжди, сповіщає про прихід весни. Адже за декілька днів наше з вами, дорогі жінки, свято. А ви, дорогі чоловіки, якщо про це призабули, то негайно поспішайте за подарунками для своїх прекрасних половинок. А хто ще не визначився, прислухайтеся до моєї поради. Романтична подорож до Уманського Софіївського парку лише зміцнить ваші стосунки. Краса – велика сила, особливо жіноча краса. Але хто згадає красуню за декілька століть? Інша справа – парк, створений в ім'я краси і кохання. Folk Music у Софіївці. Цей неповторний, відомий на весь світ парк був створений польським магнатом Станіславом Потоцьким в подарунок коханій дружині Софії на День Ангела. Коли граф та Софія Від познайомились, обоє були вже одружені і мали за плечима непросте минуле. Та красуня зуміла полонити серце Потоцького. Створив парк талановитий винахідник та архітектор Людвік Мецель, якому допомагали в цьому близько 800 селян. Вони отримували за свою працю платню, адже Потоцький скасував на своїх землях панщину. Майже з кожним об'єктом, нехай то пам'ятник, гроб чи водоспад, тут пов'язана романтична чи містична історія. На жаль, нам не вдалося помилуватися старовинними статуями, адже на зиму їх переносять на реставрацію. Та все ж приховати свою красу від нас навіть взимку парку не вдалося. Особливо неповторне видовище – великий водоспад, під течею якого є грот. Кажуть, він здійснює бажання. Потрібно пройти по проходу під потоками течії, і якщо на тебе не впаде жодна крапля води, то все виповниться. Ми знайшли вихід з положення і приїхали сюди взимку, тому що впевнені, що на нас не впаде жодна крапля води. Загадуємо бажання. Пішли! Бажання обов'язково збудеться! На схилах парку розкинулася діброва, яку назвали дубинкою. Колись на цьому місці був дубовий ліс, але від нього зберігся лише один 300-літній дуб на галявині біля китайської альтанки. Тут все не наче в казці. Та відвідувачам хочеться не лише насолоджуватися природою, а й розважатися. Взимку схили парку перетворюються на льодові гірки, на яких діти і навіть дорослі катаються на мішках, набитих соломою. Ох, і класно! Варто й вам спробувати! Софіївський парк – це гармонійне поєднання краси природи та праці людських рук. Тож недаремно його називають чудом України і восьмим чудом світу. Дякуємо Софіївці за красу та відпочинок. А на згадку про нашу програму залишаємо ось цю фолькову снігову бабу. Па-па! Цілком природньо, що напередодні нашого свята ми говоримо виключно про нас, жінок. Але кому ж присвячено більшість наших думок і переживань? Звичайно, вам, дорогі чоловіки. Адже ми вас любимо, цінуємо, бережемо і чекаємо. На думку Бріджит Бардо, немає тяжчої роботи, ніж виглядати красиво з 8 години ранку до опівночі. Це у них на Заході. Якщо природу не дано, то все виправить важка праця над собою. А ось у нас, українських жінок, таких проблем немає. Нас за це люблять у всьому світі.
зорі, як очі, дивляться скрізь на нас. Серце не хоче, щоб проминув цей час. Хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ. Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Це і небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки і доли зазеленіли враз. Вірю, ніколи щастя не зрадить нас. Вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей. Кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ. Кохана, сонце і небо, і небо, море і вітер, це ти, це ти. Це ти, це ти.